Мої вітання в ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча «Іномітражко», переклад на мову жестів Ольга Рибак. Електронне декларування для антикорупційних активістів. Рік тому відповідна норма з'явилась в українському законодавстві. Її критикували як представники громадських організацій, так і міжнародні партнери України. Президент Петро Порошенко обіцяв, що дану норму скасують. Та попри це, сьогодні парламент не підтримав жодного законопроекту, який би скасовував цю вимогу для громадських активістів. Тож, декларування – це боротьба з корупцією чи антикорупціонерами? Про це говоримо сьогодні у студії «Теми дня». Сьогодні наша гостя Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». Мої вітання. Добрий вечір. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцію, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. І перше питання в мене до вас, Альона, скажіть, чи ви заповнювали декларацію, подавали? Я до останнього зважувала всі за і проти, і взагалі займаю позицію принципову, що це не має так бути в демократичній країні, але все ж таки, враховуючи підхід, для чого було зроблено це декларування, все ж таки я не виключаю наступні утиски громадських активістів, активних, і саме от які працюють в напрямку боротьби з корупцією, і я би дуже не хотіла свій час витрачати на ходіння там в правоохоронні органи, на судові засідання. Тому з чистою душею в останній день мені вдалося подати свою декларацію. Чернетку я завчасно зробила і, в принципі, вдалося і задекларуватися. Тому, в принципі, всі, хто дуже цікавився, там, за що я живу, можуть зараз подивитися, то не є якоюсь такою секретною інформацією. І, в принципі, коли мені особисто задавали ці питання, я відповідала, за що то можна жити. Тому в даному випадку я прийняла рішення для себе більш таке безпечне подати, і ну, я не очікую якихось там резонансних таких знахідок, тому сподіваюся, що нічого контролюючі органи не зможуть знайти такого, що я не, ну, там, чи не відобразила, чи навпаки щось дуже відобразила. Скажіть, попри гучні заяви президента, прем'єра, попри те, що говорили все ж таки іноземні партнери наші, так, сьогодні жоден законопроект не був прийнятий. Як ви прокоментуєте? Ваша думка. Взагалі, напевно, що це і перший такий фактор був, чому я подала декларацію, тому що я не вірила, що сьогодні скасують. Були такі думки в громадськості, що все ж таки після гучних заяв донорів, організацій таких потужних, які зараз ну, досить так потужно підтримують Україну, допомагають реформуватися, все ж таки всі думали, що сьогодні буде такий день якесь обдумання і все ж таки кроку так, примирення між громадськістю і владою, але, на жаль, сьогодні це відверто було на це важко дивитися, тому що для мене взагалі в розумінні моєму законотворець повинен бути толерантним, коректним і зразковим так, представником народу. Ну, сьогодні я відчула на нашу адресу багато образливих слів. Ініціаторка сьогодні нас назвала злочинцями. Ну, тих людей, які не задекларувалися, назвала злочинцями, і що ніби багато хто очікував дійсно скасування, що от давайте не скасуємо їм це декларування, вони мають відповідати за це. Ну, для мене це театр абсурду сьогодні був. І коли депутати, які позаробляли там 20 мільйонів за минулий рік, розповідають про простий народ і говорять, що чого ми цими активістами сьогодні займаємося, я прошу вибачення, депутати, а я не є сьогодні представником українського народу? Що ви настільки сьогодні відділяєте активних людей і від людей, які просто в Україні? Я розумію, що це важка, ну, важкий період, але все ж таки ви нас сьогодні поставили в такі умови, що ми практично ну, не можемо працювати, тому що на сьогодні взагалі громадські організації антикорупційного спрямування важко знайти людей, працювати, тому що не кожен хоче ризикувати своєю сім'єю, ризикувати своїм вільним часом, тому що це робота, вона не має ні початку робочого дня, ні інколи немає і закінчення робочого дня. Ти працюєш, допоки в тебе є робота, а в нас в Україні це сприятливе середовище, корупція в нас розцвітає і
кінця краю не видно їй. Тому в даному випадку, ризикуючи багатьма факторами в своєму житті, ти зараз на сьогодні будеш змушений будеш втрачати людей, які не схочуть декларуватися. Тому що на сьогодні відкрити, де живе людина, яка займається антикорупційною діяльністю, на мою думку, це дуже так суттєво. І ми не є такими захищеними, як правоохоронні органи. Ми не є такими захищеними, як судді, наприклад. Так? Тому що було багато закликів, що от нам треба закрити декларації, тому що ми в небезпеці. Ми ще в більшій небезпеці. Ми прості люди. Ми живемо в простих будинках і живемо з сусідами поряд. І зараз виходить, що нас поставили от на такий рубікон. І замість того, до речі, щоб говорити після 1 квітня про декларації посадовців, в нас зараз країна говорить про декларації антикорупціонерів. Хоча, як показали от результати декларування, нічого такого нереального ніхто не побачив. Ну, прості люди, які заробляють за свої розумові так це от ви зараз здібності. Говорите про декларації антикорупціонерів. Так, це прості люди. Так, є в нас потужні громадські організації, в них потужна грантова підтримка, але вони і потужну роботу роблять. Тому я взагалі не розумію, як сьогодні можна ставити питання, з чого ці гроші мають бути показані. Ну, це гроші міжнародних партнерів. Щоб їх отримати, треба пережити багато етапів, пройти багато етапів перевірки, затвердження і ще потім відзвітуватися за кожну копійку. Тому говорити про те, що ці гроші будуть якось не так засновані, ну, я взагалі не розумію, як можна це говорити. І сьогодні, до речі, представниця президента в парламенті говорить, що ми маємо контролювати, як використовуються гранти. Так ви контролюєте бюджетні кошти, ви цього не робите. Але основна ж вимога взагалі декларування, декларувати мають свої статки ті, хто мають відношення до бюджету, правильно? Ні. За даними нормами мають декларуватися ті, хто відповідає трьом показникам. Там і входить в керівні органи громадської організації, яка займається антикорупційною діяльністю, мають фінансову от цю технічну допомогу від донорів. І останній напрямок здійснюють аналіз, моніторинг антикорупційної політики в законодавстві. Чесно сказати, по тих роз'ясненнях, які надав контролюючий орган на сьогодні, НАЗК, там, він це зробив буквально в останні дні, тому що всі сподівалися, що все ж таки буде відмінене. І навіть з тих роз'яснень чітко не можна зрозуміти, єдине полегшення, що хоча б наші партнери, так, які там нам каву на заході робили, здихнули з полегшенням, що їм не потрібно подавати декларації. Всі інші ж, я не змогла себе ідентифікувати на 100%, там, чи я є антикорупціонером, чи не є, але, щоб запобігти от тих наслідків, які можуть потім бути, то все ж таки вирішила декларуватися. Тому на сьогодні буде певна кількість людей, яка, можливо, і не думала, що вона може бути антикорупціонером, тому що недостатньо назви організації мати слово антикорупційна, недостатньо там тільки входити в якийсь орган. Організація може не працювати, тоді ти можеш не здавати. Так, якщо не було ніякої діяльності в організації антикорупційної, ти можеш не здавати. Але якщо, не дай Бог, якийсь там рух, якесь фото, це можуть розцінити як антикорупційну діяльність, і бо ти кудись від... так. Тому я не хочу, звичайно, пророкувати оці негативні моменти, але все ж таки, враховуючи от цей стрімкий так рух, мені здається, що можна очікувати будь-чого. Тому що це нам така дяка за те, що було введено декларування посадовцям, і дійсно зараз кожен українець може вдома з свого персонального комп'ютера почитати, побачити, що має його депутат чи посадова особа. І це я розцінюю тільки як реванш такий, і дякую за те, що все ж таки от міжнародні донори разом з громадським середовищем в Україні запровадили таку потужну реформу. Пані Альоно, все ж таки громадськість згуртувалася, так, організувалася, і знаю, що хочуть громадські організації оскаржити в Конституційному суді електронне оце декларування. Була підписана відповідна заява, її підписали 86 громадських організацій, серед яких і ви. На якому етапі зараз вирішення цього питання? Чи подали заяву? Зараз всі сподівалися, що сьогодні все ж таки, я ж кажу, буде якийсь просвіт, так, світло в кінці тунеля. То до сьогоднішнього дня була можливість підписувати цю заяву. Ми активно працювали над цією роботою. Тому що можна було ще навіть пояснювати,
був розрив між просто громадським середовищем і антикорупційними громадськими організаціями, яких не так багато. І чомусь на перших етапах вся громадськість думала, що це їх не зачіпить. Але коли були внесені президентом України його законопроекти, які передбачали збільшення фінансового контролю за діяльністю громадської організації, збільшення фінансової звітності на декількох сторінках і за малейшими якимись такими прогрішками громадська організація за тим законодавством, яким законопроектом пропонувалося, могла би втратити статус неприбутковості навіть, то тоді громадські організації все ж таки згрупувалися і зрозуміли, що ми зараз якби на одній стороні барикад, і все ж таки потрібно захищатися. І тому я думаю, що в цьому напрямку ми будемо працювати, тому що у нас більше аргументів не залишилося. Маніпуляції, постійні оці розгонювання так в соціальних мережах оцих запитань до нас таких негативних, тобто нас зараз були такими якимись негативними героями, які не зрозуміло, чим займаються, і не зрозуміло взагалі, чого тут хочуть, і взагалі не зрозуміло, хто в цій країні. На сьогодні от я так відчуваю, що незрозумілостей дуже багато. І... Ну, насправді, про діяльність ми трошки далі поговоримо, але хотілося б запитати, ну, в принципі, чому ж так пізно, насправді, згуртувались, хоча і був розрив вже рік, як ця норма в законі. Напевно, що не кожен розумів, що це може його зачепити, це по-перше. Ну, зі своєю, якби, точки зору, не тільки точки зору, зі своїх спроб, ми робили кроки, і не одні кроки, ми виносили це питання і на сесію обласної ради, просили підтримки, і нас підтримали, і ми відправляли от ці всі рішення, ці всі зібрані підписи. У нас також було близько 80 організацій підписувалися за от зверненням публічним і до президента, і до голови Верховної Ради. Тому ми робили. Можливо, все ж таки сподівалися деякі представники громадського сектору, що це буде відмінене в якості того, що були заяви міжнародних партнерів. Але все ж таки в нас влада, поки не натре собі мозоля, то вона нічого не робить. Тому в нас всі... Практично всі реформи, які робилися, в нас вони робилися, завалювалися спочатку, або перегравали деякі в нас учасники от законодавчого процесу, а потім давали задню. І це не перший раз, і так само з декларуванням, на жовно не було введено з самого початку, і так само зараз іде питання там антикорупційного суду, так само йдуть певні такі ігрища. Тому я думаю, що все-таки сподівалися, що ці заклики міжнародних партнерів і донорів будуть почути українською владою, тому що ну, я наголошу, на сьогодні найбільшим грантоотримувачем в нас є Україна, в нас є держава в формі Кабінету міністрів. І далі на всі міністерства розподіляються кошти. Приблизно в цифрах. 82% отримує сьогодні в нас держава грантових коштів, які використовують зараз і на децентралізацію, і на медичну реформу, ну, на всі напрямки, які тільки не можуть бути, зараз використовуються в Україні. І навіть так, ми сидимо зараз, суспільний мовник так само би не міг реформуватися без от фінансової підтримки наших партнерів. І на сьогодні нам закидають отримувачам 6% лише грантових коштів про те, що ми грантоїди і що ми за чужі кошти хочемо тут якісь порядки навести. До речі, я хочу віддати пошану донорам. Донори ніколи не розповідають, як має бути. Донори виключно тільки показують напрямок руху. Їх цікавить тільки демократія, і ми працюємо виключно в цьому напрямку. І в даному випадку говорити про диктування якихось там, диктування нам нашої поведінки, такого немає. Але все ж таки громадські організації, зокрема і антикорупційні, проти будь-якої звітності, ну, проти будь-якого звітування, чи можливі все ж таки компроміси? Адже президент робив такий крок, щоб це було все ж таки не декларування, а звітність і... Взагалі, по міжнародній практиці такого немає. Те, що сьогодні в стінах парламенту заявляли, що там томові звіти громадські організації здають, це не є правда. Я особисто була в Сполучених Штатах Америки, так, в них громадські організації звітуються, але то не є таким звітуванням, яке сьогодні нам запропонували. І не є звітуванням от особистим, так, громадської організації. Плюс в Україні так само громадська організація, якщо вона жива і вона
є, ну, діє, здійснює свою діяльність, вона кожного року так само подає звітність. Ми так само подаємо і фінансову звітність, і так само подаємо звітність по громадським організаціям. Тобто це не закрита спеціальна звітність, вона є, ми і здаємо її в статистику, і здаємо в податкову ось такі звіти. Тому в даному випадку говорити, що держава не має доступу до інформації, такого немає. Єдине, це зараз йде просто маніпулювання цією інформацією і донесення людям, що ніби люди не можуть цю інформацію отримати. Всі інші, от учасники оцього шоу, як би можна сказати, вони мають доступ до цієї інформації, вони спокійно можуть володіти цією інформацією, чи громадська організація, що вона робить, які вона кошти отримує. Тому що ми вказуємо все фінансування. Плюс праця з донорами, вона є дуже важкою. Гроші не можуть якимось чином розпорошуватися. Все йде чітко через банківські рахунки. І всі транзакції, вони всі відслідковуються. Тому в даному випадку для мене взагалі не стоїть таке запитання про те, що має бути якась анреальна звітність. Але якщо говорити про громадські організації, які отримують бюджетні кошти, їх, до речі, тут не було включено. В даному випадку громадські ці організації, вони випали. Я розумію, зараз є хороші ініціативи, там, які реалізовують як громадські ініціативи, так, коли потужні громадські організації беруть підтримку там з місцевих бюджетів, реалізовують щось потрібне от в певній своїй громаді. В даному випадку це є виключення. Ну, в нас є історія така, що в нас є кишенькові громадські організації там при кожному міністерстві, при кожному там органі місцевого самоврядування, які гроші, які 100% зарезервовуються в кожному бюджеті, от вони засвоюють на певні якісь конференції, незрозуміло для кого, на якісь робочі групи, на якісь, ну, маса є таких випадків, і в даному випадку ці громадські організації, вони не звітуються. А яким же чином їх поділили? Ну, громадські... Ну, тому що визначили, що це тільки мають звітуватися антикорупційні. Ну, якщо говорити про законопроект про збільшення звітування, то в даному випадку це вже йде ініціатива на всі громадські організації. В даному випадку потрібно всім громадським організаціям розуміти, що ці законопроекти будуть, якщо вони прийняті, вони торкнуться кожного. І статус неприбутковості буде дуже легко втратити. А це для громадської організації є найважливішим на сьогодні. Тому що, неприбутковість дає можливість не оподатковувати кошти, які приходять на рахунок організації. Серед тих, хто підтримує скасування електронного декларування для громадських активістів, і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Це далі у його цитаті, а також про зловживання статусом антикорупціонера. Прошу. Введення декларацій передбачало, що ті люди, які уповноважені державою на управління бюджетними коштами та державними процесами, мають бути відкритими та прозорими. І тому для чиновників це є зрозумілим. Для тих, хто очолює державні підприємства, це також зрозуміло. А громадські активісти для того і є, аби відслідковувати публічність роботи влади. Вони не мають ніякого відношення до державних ресурсів. А питання зловживання статусом громадського діяча – це здебільшого моральна категорія, яку важко законодавчо виписати чи встановити. Це все природний процес. Рано чи пізно в суспільстві виникатимуть вимоги до людей, які називають себе громадськими активістами. Громадський сектор має бути саморегульованим. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, урядовий портал, 2 квітня 2018 року. Пані Альоно, на сьогодні є популізм і зловживання оцим статусом громадського активіста і антикорупціонера? Я можу сказати, що звичайно є. Звичайно є, але в даному випадку ми не можемо виміряти оцей популізм тільки напрямком боротьби з корупцією. Є і в інших сферах, де громадські організації працюють, там так само є нечесні громадські організації. Я не буду говорити там персоналіями, але правильно було сказано в цитаті, що це то середовище, яке має саморегулюватися. Тобто в середовищі все рівно ми знаємо, з ким ми можемо співпрацювати, з ким ми не можемо співпрацювати. І ми реально відсторонюємося від тих людей, які, на нашу думку,
вони не працюють от чесно. Тому в даному випадку це як і в бізнесі, так? Ми або співпрацюємо між собою як бізнесмени, або ми не довіряємо тому бізнесмену і ми з ним не співпрацюємо. Так само в нас і в громадському секторі. Якщо ми бачимо, що ми працюємо в одному напрямку і в нас є спільні якісь напрацювання, ми 100% з тими колегами, яким довіряємо, ми можемо реалізовувати потужні от ідеї. І так ми, в принципі, і працюємо. Тому це саморегулюючий такий сектор, і ми самі вже відсторонюємося від людей, які мають от певні такі якийсь негативний шлейф навіть, або якусь негативну історію, чи негативні зв'язки. Зв'язки зараз перевірити надзвичайно легко. От як ми перевіряємо зв'язки в приватників, так, от в бізнесі, так само ми легко можемо перевірити, хто є засновником громадської організації. Якщо в мене виникають питання до засновників, то я, звичайно, з цією громадською організацією ніколи не буду мати ніяких спільних якихось діянь. Тому в даному випадку це, я не знаю, це просто настільки зараз розхитування отого човна і перекидання, просто відведення акцентів від важливого дійсно. Просто-напросто в нас, я наскільки помітила, що останній час в нас підкидають такі якісь гарячі теми, що просто відвести нас від самого актуального, що має бути. Тому зараз перевели акцент від декларацій посадовців, а там є що читати, як показує практика. Зараз відвели на декларації антикорупціонерів, і деякі ЗМІ вже почали трубити про те, що там познаходили прямо не знаю що. Але є проблема в тому, що навіть багато журналістів не вміють їх якісно проаналізувати. От про це давайте зараз і поговоримо. Розкажіть, як активісти, все ж таки члени організації, працюють з тими деклараціями. Ми вже маємо перший досвід, да? І от за цей період, що вдалося робити, як ви їх аналізуєте, і от які кроки далі йдуть. Взагалі найцікавіші питання, такі от розділи, які є, от для мене особисто, це розділ, де є корпоративні права. Тобто я перевіряю депутатів на те, які в них є бізнеси, щоб потім виявити от їхнє лобіювання під час засідань. Тому я використовую декларації в даному випадку для обґрунтування, що депутат дійсно є засновником і це. Потім є розділ, де описується нерухомість. Нерухомість можна перевірити в нас в реєстрі. На жаль, я наскільки побачила от інформаційні матеріали по антикорупціонерах, люди просто побрали виписки на прізвище, ім'я, по батькові кожної людини і зробили висновки, що ця людина, якщо вона має там багато нерухомості, то це дійсно тільки ця одна людина. Ну, в нас на сьогодні в Україні можуть з ідентичними даними проживати декілька десятків людей. Наприклад, у нас є депутат пан Мельник. Якщо взяти от по його даним, тому що я на першій хвилі перевіряла декларації саме народних депутатів, в нього було там більше 120 сторінок декларації. Я ж не можу сказати, що це все от майно пана депутата. Ні, не можу. Ну, а в нас в даному випадку, перевіривши там антикорупційних активістів декларації, почали говорити, що там у них є чуть не в кожному населеному пункті майно. От ми можемо там подивитись. І дійсно, якщо порівняти то майно, яке задеклароване, і те майно, яке от буде в декларації, ми можемо певно співставити. Так? Так само перевіряється, коли є будинок, перевіряється, чи є земельна ділянка. Тому що будинок, він не може висіти в повітрі. Земельна ділянка має бути або в оренді, або має бути в власності, чи в якомусь користуванні. Тобто вона не може бути просто десь. Так само перевіряється наявність гаража і наявність земельної ділянки. Так само в нас зараз функціонує, якщо говорити про транспортні засоби, в нас функціонує реєстр транспортних засобів, де так само ми можемо перевірити. Та є проблематика з тим, що там старіші машини, які були куплені раніше, ми не можемо перевірити, але нові машини абсолютно зараз вони всі фіксуються і можна подивитися, чи зареєстрована машина, чи не зареєстрована, і чи вона внесена в декларацію. Тобто таким чином, користуючись відкритими реєстрами, ми можемо перевірити. А яким чином ви обираєте тих, кого перевіряєте, адже це дуже великий обсяг інформації? Ну, ми вже визначаємо просто орган, який нас цікавий. Тобто в даному випадку, вже якщо перевіряються там депутати якоїсь ради, то вони перевіряються. От у нас був цикл матеріалів, ми за 16 рік перевіряли декларації 7 міських рад. Ми обрали вже не Хмельницький, тому що Хмельницький все-таки багато хто про них говорив. Ми обрали 5 обласних
5 міст обласного значення і 2 ОТГ так само міського, там, де є міста обласного значення. Тобто в даному випадку ми всіх передивилися і визначили там самих найбагатших, визначили самих найбідніших депутатів, і це показали людям. І як показала практика, це досить цікаво було для людей, тому що можна подивитися декларацію, але її треба ще вміти читати. Тому коли ти вже проаналізував, ти вже вибрав певні якісь цікавинки, ти показав, що депутат тим займається, на тому він заробив кошти, а він має там державні якісь тендери. І це от воно набагато полегшує читання. І в даному випадку ми тільки обираємо такими великими якимись напрямками і тільки органами. Але ж якщо от ви знайшли оцю корупційну складову, так, що відбувається далі і за той час, чи хтось за свої дії все ж таки був притягнутий до відповідальності? Ну, ми мали після першої хвилі мали такий потужний проект по моніторингу декларацій, і ми тоді направили близько 27, здається, звернень до і НАЗК, і НАБУ. НАБУ перекинуло все ж таки це на НАЗК як компетентного органу, хоча там були дуже великі статки і були суміщення, там навіть про депутатів мова йшла, суміщення от депутатської діяльності і підприємницької діяльності. Все ж таки було перенаправлено все на ЗК, ми отримали відповідь, що ми будемо працювати, але як показав от результати діяльності взагалі на ЗК, що там стільки сотні декларацій були перевірені, то я думаю, що наші декларації ще на етапі перевірки, тому в даному випадку результатів ніяких не було, на жаль. На жаль, і я досить скептично відношуся, що просто зараз не застосовували от це антикорупційне законодавство, відповідальність саме на нас. Тому що на ЗК от свої повноваження на 100% воно не виконувало. Вже 2 хвилі пройшло декларування, і змін ніяких ми не побачили. От тоді виникає питання. Я знаю, що ви маєте досвід того, що вивчали, як працюють інструменти демократії, так в інших країн, саме організації антикорупційні. І от з того, що ви дізнались, як сьогодні суспільство має реагувати, допомагати активістам, аби от зміни все ж таки були, аби ці процеси, ну, скоріше все ж таки відповідальність знаходила тих, кого потрібно? Ну, найперше, це, мені здається, не вестися на ці всі маніпулятивні політичні ігри, тому що нас попередньо закидали нам те, що ми хочемо політично себе реалізувати. Потім нам закидають, що ми просто хочемо збагатитися. Ну, просто завжди люди, які будуть говорити правду, вони будуть невигідні будь-якій владі. І тому потрібно зазвичай розбиратися, чи це правду поширюють про нас, чи це неправду. Завжди ми не є там небожителями, ми є простими людьми, до нас можна просто звернутися і поцікавитися, якщо щось цікавить. Ми можемо показати всю нашу діяльність, як ми робимо і що ми робимо. І просто-напросто в даному випадку, ну, мені здається, що повинна бути віра. Тому що людина, яка відмовляється від стандартного свого життя і віддає своє життя саме громадській діяльності, ну, це, то по секрету скажу, трішки така крейзі людина, тому що з завищеним таким відчуттям справедливості, тому що не всі можуть на сьогодні відкинути там все своє життя і займатися саме цим. Тому нам на сьогодні потрібна тільки підтримка громадян, і щоб громадяни не велися на такі от маніпулятивні речі, тому що на сьогодні політики просто хочуть прикрити певні свої діяльності такі негативні і хочуть перевести просто акцент. Щоб просто, а в даному випадку, щоб якщо сьогодні ще послухати було там риторику депутатів, вони навіть вже почали закидати там декларування всім. Тому це такий буде процес, мені здається, накопичувальний, що навіть до цього ми колись дійдемо. Я підтримую суспільне декларування, але все ж таки я думаю, що вони до цього не підуть, тому що вони розуміють, який буде аліверди, так можна сказати, який буде ефект від цього, тому що буде супротив великий. Але в даному випадку вони зараз знайшли одну тільки маленьку групку людей, яких вони хочуть просто прижати. І, ну, я це порівнюю, до речі, це законодавство з законодавством 16 січня 2014 року. Тому що тоді нам хотіли закрити рота, щоб ми нічого не говорили. На сьогодні хочуть закрити рота тільки не всім, а певній кількості людей. І зараз потрібно просто
людям цим довіряти і стояти поряд з нами. І я не думаю, що ми настільки є якимись негативними героями, які не можуть викликати довіру. Тому нам потрібна тільки підтримка на сьогодні. Дякую, пані Альоно. Дякую, що сьогодні завітали до нас. На цій ноті ми завершуємо наш ефір. В ефірі була тема дня. В гостях сьогодні в нас була Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». З вами зустрінемося у цій студії вже завтра о 19:20. До зустрічі.